Сьогодні, ну, по-перше, я хотів би сказати, що от уже як 45 днів є першим заступником командира добровольчого формування «Мрія». І сьогодні я, як народний депутат, вклав контракт, як громадянин України, як генерал-лейтенант запасу і разом з тими людьми, які прийшли в тероборону. І це дуже, дуже, скажімо так, сьогодні ефективно, тому що я, будучи там в озброєному формуванні, вношу, практично аналізую закон, який був прийнятий під час не війни, а тепер він під час війни, і всі зміни, які ми сьогодні будемо голосувати і вносимо, вже я три законопроекти вніс разом з Федором Веніславським від добровольчих формувань. Тобто ми цей законопроект підлаштовуємо під війну. Для того, щоб, відповідаючи на ваше питання, я скажу так, що сьогодні в Україні створилась нація непереможних. І тому, бачачи безпосередньо, як це відбувається серед тих, хто присутній тут, в теробороні, тих, хто їде на фронт, тих простих громадян України, які підтримують, тих воєнкоматів, де сьогодні тріщать стіни від того, скільки добровольців хоче служити в українській армії. Тому все це не здолає Росія ніколи. Пане Андрію, а чи залишилась ефективною та частина роботи, де ви є головою профільного комітету? Ну, сьогодні, до речі, буде голосуватись постанова, яку ми вчора в Зумі провели, підтримали, навіть голова Олімпійського комітету, пан Бубка підтримав, пан Гуцайт, міністр. Ця постанова говорить про те, що український парламент звертається до всіх національних комітетів світу, виключити з всіх міжнародних змагань, які йдуть під егідою Національно-Олімпійського комітету, спортсменів-ворогів і спортсменів Білорусі. А також всіх виключити з керівних органів тих, хто від цих країн сьогодні знаходиться в Національно-Олімпійському комітеті. Я думаю, ця постанова набере більше 300 голосів, і ми її проголосуємо. Чи очікуєте ви одностайності світу у підтримці такої ініціативи, зокрема рішення ще одного парламенту про засудження збройної агресії Російської Федерації і геноциду українців? Я вже його бачу, цю єдність більшості, майже подавляючої більшості країн в підтримку України. Так, є ті держави, які ще не визначились, де Україна знаходиться на карті, але майже 90% країн, які не знали, де знаходиться Україна, так, вони сьогодні все знають. Ми боронимо Європу, ми боронимо світ, і я думаю, що сьогодні фронт підтримки України найпотужніший. Зброя йде, збройні сили поповнюються резервом, так що вони нас не переможуть. Пане Андрію, чи можете ви перевідкрити завісу? Чи дійсно сьогодні парламентські сили максимально одностайні, особливо що стосується підтримки Збройних сил України? Парламентські сили ви маєте на увазі українського парламенту? Ви знаєте, сьогодні я спілкуюся з колегами постійно по ходу цих подій, по ходу війни. Ну, парламентські, знаєте, що мене тішить? От я 18 років в політиці, я завжди мріяв про те, щоб у нас була одна політична, скажімо так, політична єдність і політична думка. І не було оцих опозицій, коаліцій, і так це вже набридло. І сьогодні, от сьогодні, цього нема. Ми стерли ці грані. Наскільки це буде довго, не знаю, але мені хотілося, щоб це було постійно в нашому парламенті українському.